Найкращий трактор в усьому районі. Я його виграв в акції від газети «Експрес». «Експрес» дарує яскраві емоції. Нова суперакція. Передплачуй і отримуй подарунки. Приз «Мрія. Подорож Європою». Суперприз 100 тисяч гривень. Передплачуйте «Експрес». Читайте і вигравайте. А найвище серед депозитних ставок в Таскомбанку за вкладом прибутковий до 19% річних у гривні. Оформлюю найближчому відділенні. Привіт! Я Юа Рівне. Раніше мене називали РТБ. Я твій найближчий мовник. І я не належу владі і олігархам. Я належу лише тобі. Мене можна дивитись. Мене можна слухати. Зі мною можна говорити. Твоя довіра найважливіша для мене. Об'єктивно, збалансовано, оперативно. Факти, події, коментарі. Політика, суспільство, культура і спорт в новинах на UA Рівне. Доброго ранку. 7:30 новини на UA Рівне. Доброго дня. На годиннику 13:30 найсвіжіше у новинах на UA Рівне. 17:00 на годиннику. Новини на UA Рівне. 19:00 в ефірі головні новини області на телеканалі UA Рівне. Мої вітання. Найважливіше в області у викладі журналістів твого найближчого мовника. Добрий вечір, у студії Юрій Савчин. У Рівне за 19-річним хлопцем приїхали представники Хмельницького обласного військового комісаріату. Зараз на ваших екранах кадри опублікованого у Фейсбук-спільноті «Типове Рівне» відео, на якому військовослужбовці забороняють знімати їх на телефон. Автором відео є сам хлопець, якого з його слів учора намагалися доставити до військкомату. Він погодився розповісти UA Рівне свою версію подій за умов конфіденційності. Я йшов на роботу, вийшов з дому і йшов по тротуару в наушниках. До мене під'їхала машина туди. І вийшов люди в формі, каже, чому ви не звертаєте на вас, нас увагу. Я кажу, я вас не чув. Вони кажуть, прощайте до нас, ви повинні приїхати з нами до військового комісаріату. Я питаю, на якій підставі, вони мені пояснюють, що якась тобто операція про розшук тих, хто відхилюється від армії, від воєнної служби. Я їм пояснив, що я не призовного віку, вони не знали, хто я, що я. Вони взагалі просто підходили до людей. Учора майже о 10-й ранку з вулиці Відінська патрульні поліцейські отримали два виклики, повідомив командир батальйону управління патрульної поліції Андрій Ліснічук. Один був від представників військомата з Хмельницької області, інший – від 19-річного чоловіка, який повідомляв, що у нього виник конфлікт з чоловіками у військовій формі. Патрульні отримали виклик від осіб, які представились працівниками військомату з міста Хмельницький, про те, що у них виник конфлікт з особою, яка вчасно не стала на військовий облік. Особа його була встановлена з його слів, однак, оскільки у нього не було жодних підтверджуючих документів, було неможливо підтвердити через наявні у нас інформаційні бази, оскільки за такими прізвищами я по батькові, у нас в базах інформація була відсутня. Тому стверджувати те, що дійсно він зареєстрований на території Хмельницької області чи міста Хмельницька, ми не можемо. Ми також звернулися за коментарями щодо вчорашнього конфлікту між 19-річним хлопцем і представниками військомату із сусідньої області до Хмельницького обласного військового комісара Сергія Присяжнюка та речника оперативного командування «Захід» Анатолія Прошина. Що случилось? Звідки були ці військовослужбовці взагалі? Чи знаю, я взагалі не розумію, що таке? Війна почалася чи що? Субота, вихідний день. Ішов в раді до вас.
нас на вулиці підійшли військовослужбовці, представилися працівниками військового комісаріата з проханням з'ясувати персональні дані даної людини. Людина може піти на контакти, просто це на місці все з'ясувати і це спірне питання вирішити. Якщо ж людина йде на конфлікт, тому військовослужбовці вправі викликати поліцію. Виконували б у нас закон, такого б не було. Ми йдемо на крайні міри. У Рівному горіла реберня. Пожежа трапилася сьогодні увечері за адресою Кавказька, 2. Як повідомив представник служби порятунку Максим Старенький, на місце виїхали дві пожежні автівки. Зі слів співвласника закладу Олега Гуца, загорівся жир на мангалі. Через це виникло задимлення. На цей момент пожежу ліквідували. Зі слів Максима Старенького, під час пожежі ніхто не травмувався. В закладі знаходиться мангал. І на мангалі певно жир. І цей жир задимився. Навіть вогню не було, а жир задимився. Пожежники дуже швидко спрацювали, повідключали електрику, звичайно. І, в принципі, ну, знімемо жир, помиємо трошки, де буде все нормально. Козацького Христа загиблому на сході України морпіху Тарасу Прончуку освятили у селі Хутин Рівненського району. Також його встановили в пам'ять про всіх загиблих за Україну, пояснив ініціатор появи пам'ятника Юрій Грабарчук. Він дав на монумент майже 50 тисяч гривень, решту коштів доклали місцеві жителі. Це квіти біля підніжжя пам'ятника загиблому на сході держави воїну Тарасу Прончуку. Він у формі козацького хреста. Що піде він в армію, з самого дитинства мріяв. Він ходив на Спас, цей козацький боїти. Потім ходив на тренувальні до національної самооборони. І вже як поступив в училище і почався цей Майдан, то він весь Майдан в Рівному пройшов. Від А до Я. Він закінчив училище, йому в серпні виповнилось 18 років, а в листопаді підписав контракт і пішов добровольцем. Цей дзвін символічно лунає за всіма бійцями, які загинули на війні, каже ініціатор встановлення пам'ятника. З іншого боку, плита присвячена загиблому похреснику. Ще на одному викарбували молитву за Україну. Казалося, що воно все набагато простіше. Перша, де проблеми почалися, знайти такий великий камінь на саму скульптуру, на цього хреста. Це не бетонний, це вирізаний з цілого куска житомирського граніту. Проблеми ще було, як в одній фігурі, скульптурі, об'єднати і зробити пам'ять цим всім борцям за Україну. Хрест стоїть на Хотинському цвинтарі за 10 метрів від могили, де поховано військового. Сьогодні пам'ятник освячують священики. Двадцятирічний морпіх загинув торік, 16 лютого, від кулі снайпера біля села Водяне Волноваського району. Його посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Мені подзвонив сам командир батальйону, що вашого Тараса зняв снайпер, що вже його нема. Ну, це я далі не пам'ятаю, що я кому казала. Всі прощались на Майдані в Рівному, а вже як приїхали в село, зустрічали люди на колінах його. Була грязь така, дощ падав, сніг розставав, дуже багато води було, такі калюжі, але люди не побоялися. Я пишаюся тим, що ці діти вчилися в нашій школі. Та, на жаль, не всі діти повернулися додому живі. Це пам'ятник загиблим воїнам АТО і героям Майдану. Він буде просто стояти тут, як захист, наприклад, як оберіг. Можливо, буде з'являтися декілька прізвищ, можливо, ну, бо краще вони не з'являлися, але якщо будуть загиблі, так само там це якби пам'ять для них, для цих загиблих. Четверо невідомих у масках проникли у приміщення Дубровицької міськради, щоб потрапити у кабінет її очільника. Так прокоментував міський голова Дубровиці Богдан Микульський події, що відбулися 5 грудня. Міську раду на другий поверх. Двері були закриті. Прибиральниця відкриває. Вони тікають, хотіли вибити двері. Залізні три рази вдарили. Тоді кажуть: жіночко, у нас зброя. Вона вибігла, на ходу набирає 102. Біля мого кабінету був спецлом. І тікали від неї, залишили. Ми поліцію звернулися, поліція провадження відкрила. Проникли, бо тому що одне угрупування на протязі 3 років мене попереджує, що у них є зв'язки. І ми тебе посадимо. Все.
Нагадаю, 5 грудня четверо невідомих у масках проникли в будівлю Дубровицької міськради. На ваших екранах кадри з камери відеонагляду опубліковані на сторінці міської ради у Фейсбук. На них видно, як невідомі вибігають із приміщення, тримаючи у руках рюкзаки. Пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька учора повідомила, що за фактом вчинення замаху на крадіжку у приміщенні Дубровицької міської ради у поліції проводять досудове розслідування. Частина мешканців будинку на Гайдамацькій, 35, у Рівному обурюється тим, що керівництво ОСББ розбирає котельню. Загальну систему опалення там вимкнули 4 роки тому, і мешканці перейшли на автономне опалення. Але не всі. У декількох квартирах люди досі мерзнуть. Ранок пані Віри починається з увімкненої газової плити. Потім вона нагріває пляшку і тримає її біля хворої ноги. Поряд у кімнаті стоїть обігрівач, на ліжку спеціальний пояс. У мене тут, звісно, починає всередині тепло бути, але зато то я виключаю. Ще й ложу бутилку, так збоку тут на пояс лягаю. В цих валянках, каже, ходить по квартирі четвертий рік. Відколи в її будинку на Коновальця, 35, вимкнули котельню. У холодні дні вдягає ще й рукавиці. Вранці встаю. Тримаєш такі, що не можна встати. От, встаю і плакати хочеться. А сліз не маю, дуже тяжко. І я так думаю, що цей інсульт в мене, коли я поламала ногу, це теж з цією причиною пов'язані. Знаєте, бо це ночами не спала. Схожа ситуація у 8 квартирах, каже Зоя Галан. Сьогодні частина людей зібралася біля котельні. Пані Зоя стверджує, тут ріжуть та вивозять обладнання. Обурюється, їй не дали іншого варіанту, як купувати котла. За що? За пенсію 1478 гривнів? Чи за ту зарплату, що чоловік мій робить, якщо є робота, він працює. Якщо немає, він сидить вдома. Повинна бути комісія, повинні мешканці, хто хоче, пройтися. Вони повинні показати, що вийшло з ладу, де воно, як воно. І бумаги, і якісь фактичні витрати, щоб ми знали. Ну тут нічого в нас немає. Опікується будинком ОСББ «Терен». Керівниця пояснює, експертиза визнала котельню аварійною. Торік приміщення мали продати під житло, але охочі його придбати передумали. Каже, тепер більшість підтримала ідею розібрати та продати обладнання, а отримані гроші спрямувати на утеплення чи заміну вікон. Приміщення лишається в об'єднанні. І це приміщення використати для потреб мешканців. Правління вирішило, що давайте спочатку ми це демонтуємо, може візьмемо муніципальну програму і зробимо там ремонт, тоді ми можемо робити під спортивний клуб, під тренажерний клуб. Ну, мешканці хай тоді вирішують. Об'єднання ще у 2015-му взяло участь в муніципальній програмі співфінансування. У будинку 136 квартир і майже всі купили собі котли. 3 роки тому зробив це і пан Віктор. Каже, мав гроші поставив, але є вони не в усіх. Пішовся мені десь 50 тисяч з роботою, з усім. Все. Повністю котел, коротше, батареї, ну все повністю міняв. Воно, звісно, краще, як свій котел. Набагато краще, набагато економніше. От мені жарко, я котла відключив. От, і цілий день може котел бути виключений. Позиція голови ОСББ – при прийнятті рішення про перехід на індивідуальне опалення більшість мешканців не може залежати від власників декількох квартир. Перша квартира – Гавлетюк є в нас така, яка там у спілці оцих мешканців, де пише Зоя Миколаївна. Я, будучи депутатом, вибивала для неї 20 тисяч, вона мала отримати. Людина не захотіла взяти 20 тисяч, вона би могла поставити котел. А Зої Галан, я щаслива, що в неї нема тепла. Якщо вона сплатить борги, я готова завтра їй підписати і допомогти в усьому, щоб вона встановила автономне опалення. От і все. Автономка в будинку дійсно дозволяє у 3,5 рази зекономити, каже голова Ради голів ОСББ. Організація аналізує розвиток таких об'єднань в нашому місті. Експерт не підтримує рішення остаточно різати котельню, та й відсутність керівництва ОСББ бажання придбати котли для соціально вразливих мешканців не схвалює. З автономними опаленнями ми бачимо ті мінуси, що, наприклад, я не проживаю або кудись їду, я відповідно вимикаю собі опалення і їду куди схотів. Розбалансовується відповідно будинок, і мої сусіди починають витрачати вдвічі більше. Від'єднуватись від опалення все-таки треба 100%, або все-таки придумати або зацікавити інших, як вони будуть обігріватися. А ще при переході на котли у квартирах Роман Олексійчук радить обов'язково замінити електропроводку, інакше від збільшеного навантаження вона може загорітися. Володимир Струс, Микола Штемпель, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.
Кошти для онкохворої рівненської школярки Дарії Пархомчук збирали на благодійному концерті, який організували учні української гімназії. Дійство відбулося в актовій залі Національного університету водного господарства та природокористування. Концерт «Людина починається з добра» відбувся в рамках щорічного благодійного проєкту Рівненської української гімназії. Його суть – збір коштів та моральна підтримка ровесників, у яких діагностують тяжкі недуги. Відгукнулися на благання про допомогу родини Дарії Пархомчук. Це учениця 22-ї школи 4-го класу. Діти одностайно вирішили, що саме Даша буде об'єктом їхньої допомоги. Знаємо про те, що це дуже життєрадісна дівчинка, любить танцювати. Бачимо з фотокарток, які вони нам надіслали, що любить подорожувати. Діти запросили, вже гімназисти запросили на акцію підтримати. У нас діти, у нас всього два класи, третій і четвертий клас. Ми також збирали для Даринки гроші. Сьогодні я принесла, щоб їх покласти в скриньку. А скільки зібрали? 800 гривень. Людина починається з добра, із ласки, і великої любові, із батьківської хати і двора. Ми сьогодні виступаємо дуетом, і я граю на скрипці, а Влад читає вірш. Ми вирішили прийняти участь у цьому концерті, тому що ми мріємо, щоб усі люди навколо були здорові і щасливі. Я просто вважаю, що насправді кожен, хто якось спроможний долучитися до такої доброї справи, повинен це зробити. І ну, ми робимо саме в такий спосіб це. Проєкт проходить в три етапи. Спочатку ми продавали квитки, потім ми збирали макулатуру, а крім того, на концерті будуть розігруватися лоти, які виготовили діти разом зі своїми батьками. Це подушки, малюнки, різдвяні віночки. Гравіровані гарбузики, побут гуцулів і гірські краєвиди у Рівному презентували творчість одного із засновників Закарпатської школи живопису Федора Манайла. До слова, цей митець також був художнім консультантом Сергія Параджанова, коли той знімав тіні забутих предків. Виставку, присвячену 40-річчю пам'яті митця, приїхала відкрити онука художника Вікторія Манайло. Більше про це у нашому сюжеті. Оце така маска, бачите? Дві маски. Оце гуцули. Бачите, тут різні маски, оце із вусами. Онука художника Закарпатської школи живопису Федора Манайла Вікторія у Рівному презентує відроджене її дідом народне мистецтво. Це є гравіровані гарбузики. Такий вид народної творчості був в наших Карпатах здавна. Федір Манайло декорував, вирізбляв це або голкою циркуля, наприклад, таку голову гуцула. Колов формалін. І гарбузики висушувалися, і дуже тверда поверхня. Уже 50 років, як вони зроблені, а вони ще все є в гарному вигляді. Також пані Вікторія з Ужгорода в Рівне привезла кілька ранніх робіт Федора Манайла і доповнює ними презентацію виставки у галереї «Євроарт». Рівненську експозицію до 40-річчя пам'яті одного із засновників Закарпатської школи сформували 32 живописні сюжети з різних періодів його творчості. Тут ми бачимо той комплекс різного Манайла, як він формувався – з кольором, з об'ємом, з перспективою, але стіною. Оце точно Манайло, який пробував експериментувати з народною творчістю гуцульською. І от ліс, окрема картина є, де він, ну не Манайло, але він високопрофесійний європейського рівня художник. Кожні 10 років він там пробував, він мінявся, він ніколи не зупинявся. Оце художнику найцінніше. І оце все ми можемо, власне, побачити на цій виставці. Близькі до наїву сюжети раннього Федора Манайла виокремлює рівненський художник Олександр Гуристюк. Він класний, розумієте? І по кольору, і по тематиці. І є, до речі, дуже складні речі такі, як ота картина. Де стоїть свічка, вона сама світла. І саме світлий оцей образ Божої Матері. І це Божа Мати розливається до глядача. Більше нічого там не треба. Це головна думка цієї картини. Окрім роботи в інтер'єрі гуцульської церкви з раннього періоду Федора Манайла, також тут експонують дерев'яну церкву і поцілунок Юди. Побут – це традиційно, звичайно, але це більше ілюстративно. А от чисто для душі, звичайно, пейзажі. Це ближча до мене тема і взагалі гори дуже подобається, бо в них є якась своя душа, я би сказала, і він дуже вправно це показує.
Виставка Федора Манайла має назву «Палітра, що оживила художній простір Карпат» і діятиме у Євроарті до березня. Валентина Гордич, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. На цьому все. В студії для вас працював Юрій Савчин. Бажаю вам хорошого завершення суботи і тільки позитивної неділі. Нехай щастить. До побачення. А найвище серед депозитних ставок в Тазкомбанку за вкладом прибутковий до 19% річних у гривні. Оформлюю найближчому відділенні. Показу прогнозу погоди – мережа аптек Віса, ваш надійний помічник. За прогнозами рівненських синоптиків, у неділю 9 грудня у Рівному та області хмарно, без опадів. Нічна температура повітря становитиме від 0 до 1 градусу тепла. Вдень прогнозують 2-4 градуси із позначкою «плюс». Вітер південний силою 4-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 737 міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря коливатиметься від 82 до 100%. Вітаю! В ефірі «Суботня тема» і сьогодні хочу поговорити про мистецтво вічне, мистецтво і вміння бачити світ, пропускати його через призму власного світобачення, власних чуттів і відтворювати на полотні. Про художників, про декоративну